В Одесі минулого вечора сталися сутички під час концерту Ірини Білик. Чим не догодила співачка одеситам і чим закінчилося зіткнення – у матеріалі наших кореспондентів. Район Черемушки, околиця Одеси – відкриття нового ресторану. На свято організатори запросили Ірину Білик. Але стали проти місцеві активісти. Кажуть, співачка відвідувала окупований Крим і взагалі виступає з концертами в Росії. Коли артистка з'являється на сцені і починає співати, молодики штурмують ресторан, кидають яйцями, чубляться з поліцейськими. Двох активістів затримують, відводять в поліцейський автобус, соратники його оточують, вимагають відпустити хлопців, ситуація загострюється. Зрештою, правоохоронці відпускають затриманих. У одного з них кров на обличчі. Він стверджує, поліцейські його сильно побили. Мене затягнули співробітники поліції в натовпі, почали бити ногами по голові. Я, в принципі, ледве встиг закриватись руками, тому що удари йшли конкретно сюди і в корпус. У поліції це спростовують. Кажуть, діяли законно, протистояли хуліганським діям. І натякають на те, що акція протесту носила постановочний характер. Моє особисте враження, якщо людина хоче заборонити, припинити таку діяльність, то вона має керуватися цим більше, ніж особистим піаром чи устраювати такі шоу, перформанси, екшени. Це на мою думку. Ірина Білик, незважаючи на всі ці події, виступила, а потім поїхала. За фактом заворушень відкрито два кримінальних провадження за статтями хуліганство і погроза або насильство щодо правоохоронця. Активісти у відповідь збираються сьогодні пікетувати обласне управління поліції. Анна Колесник, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.